Перший у Збройних силах України старшинсько-сержантський клуб на зразок натовського відкрили в Одесі. Його започаткували бойові моряки. Тепер корабельні старшини проводитимуть там не лише військові наради, а й, власне, дозвілля саме на представників цієї військової посади. Командування військово-морських сил покладає головні надії у підготовці бойових екіпажів, що служитимуть на нових українських катерах та кораблях. Вони не лише власними руками облаштували приміщення для роботи та відпочинку, але й створили власний статут старшинського клубу. Його підписує командувач військово-морських сил і передає морякам стратегію розвитку флоту на найближчі роки. Закладені нещодавно ще два корпуси. Ми отримаємо ще один корабль найближчим часом, як тільки льодова обстановка буде дозволяти нам. Ну і найближчим часом буде закладка ракетного катера «Лань». В морі проходять випробування десантні катери «Кентавр» з морськими піхотинцями на облавку. Починається навігація для малих броньованих катерів. Тепер на спеціальному устаткуванні, які подарували волонтери, бойові моряки опрацьовують нову систему контролю на полі бою. Ми зробили дрон, який дозволить відстежувати зверху, як вони правильно дислоцируються і правильно відбувається навчання. Для підготовки саме таких професійних екіпажів і залучатимуть корабельних старшин. Старшинський склад повинен зіграти основну роль в підготовці цього екіпажу. На першому місці це єдність, порозуміння і злагодженість роботи всіх бойових частин. Старшини та берегові сержанти не приховують. Клуб відкрили символічно у 5-ту річницю захоплення Криму. Тож тут і плануватимуть, як півострів звільнятимуть від окупантів. Крим – це Україна, я наголошую. І ми прикладемо всіх зусиль, щоб повернути нашу територію до складу України. Ми не забули про своїх моряків-побратимів, які ще знаходяться в полоні Російської Федерації. Хлопці, тримайтеся, ми з вами. Першу нараду в клубі старшини провели з командуванням військово-морських сил. Найближчі навчання планували за зачиненими для преси дверима. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, Спецкор 2+2.